Hello everyone, today I want to tell you about my lab book. Цей lab book з англійської мови, створений для того, щоб навчити дітей дошкільного віку певним базовим знанням з англійської мови. Сюди входять назви кольорів, моя сім'я, овочі, фрукти, транспорт, цифри, алфавіт, моє тіло та тварини. Ось так ми відкриваємо наш lab book. Тут у нас знаходиться моє тіло, тут у нас назви частин тіла та з перекладом, тут у нас транспорт, кожна карточка підписана, є транскрипція та переклад. Ось так. Тут у нас тварини. Також є переклад до кожної малюнки. Також у нас є фрукти та овочі. До овочів входять такі картинки з перекладом. І також є фрукти. Багато різних картинок. Також у нас є цифри, і у нас крутиться стрілочка, тобто викладач може вибрати певну цифру та запитатися у дітей, що це за цифра. 10, 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Тут у нас кольори. Вихователь може покласти пальчик на певний колір, і дитина повинна сказати, що це за колір англійською мовою. Також тут є переклад. Також у нас є один розділ з моєю сім'єю. Тут крутиться круг і показує на певного члена сім'ї, і дитина повинна по малюнку або сказати, що це за член сім'ї. Наприклад, brother, grandmother, grandfather, uncle, mother, sister, father, aunt. Ось такий лепук для вивчення англійської мови я зробила.